Сніданок з Іскрою. Доброго ранку, йдучи на роботу, не завжди знаємо, коли вдасться перекусити наступного разу. Неврегульований графік та багато справ, за якими ми забуваємо про основну потребу організму – потребу у їжі. І не просто у їжі, а корисній та смачній. Сьогодні на сніданок приготуємо куряче філе в бальзамічному оцті зі спеціями. Отож, нам потрібне куряче філе ми обираємо від родинної ковбаски. Основою для маринаду буде бальзамічний оцет. До нього додамо спеції – гостру паприку, розмарин та орегано. Отож, готуємо маринад. Змішуємо усі інгредієнти – бальзамічний оцет та спеції. Саме паприка зробить наш маринад гостреньким та пікантним. Що ж, переходимо до м'яса. Нарізаємо курятину невеличкими шматками шириною 2 см. Чому ми обираємо курятину з родинної ковбаски? Там вона завжди свіжа, якісна та смачна. Далі занурюємо філе в маринад. Така страва смакуватиме як з рисом, кускусом чи будь-яким іншим гарніром на ваш смак. Залишаємо в маринаді на 20 хвилин. Сніданок з Іскрою. Що ж, м'яско замаринувалось, йдемо смажити. Використаємо вершкове масло, аби олія не перебивала смаку маринаду. Смажимо до того часу, поки м'ясо не отримає приємне коричневе забарвлення. Пікантна курочка готова. Викладаємо її на порційну тарілку. Увесь посуд, який ми використаємо під час приготування їжі, ми придбали у магазині «Еспроф». З таким пікантним сніданком ваш день буде багатим на пікантні емоції. Смачного! Сніданок з Іскрою. Посудом з магазину «Еспроф» готувати не лише просто та зручно, а й приємно. Тут справжній рай для господин. Усе від маленької дрібнички до професійної техніки. Городоцька, 242. Смачними наші сніданки робить родинна ковбаска.